Спостерігаємо розрив. Я з самого початку, по-перше, хотів попасти в ДШВ. Тобто для мене було чи ДШВ, чи зовсім ніякої служби. Ось. А по стану здоров'я я міг потрапити до ДШВ лише через зв'язок. А ось. Тому, коли виявилася можливість стати, спочатку я собі думав, що це буде оператором. А так вийшло, що за час моєї служби у зв'язку я став командиром відділення. І вже перейшов до роти ударних безпілотних систем командиром відділення. Щоб бути учасником, безпосереднім учасником бойових дій, бо забезпечення – це теж важлива справа, але я йшов добровольцем і хотілося приймати безпосередню участь в бойових діях. А це дуже велика і гарна можливість реалізувати ті мої бажання, які я хотів. Підрозділ займається розвідкою, коригуванням та безпосереднім ураженням противника. Інструменти – це крила, наприклад, як в нас FlyEye. Є ще FPV-дрони, Mavic-і, вампіри, там, ну, великий асортимент. Дистанції різні. Якщо говорити там про Mi-Board, то у нас дистанція робоча по ТТХ – це 30 км у одному напрямку. Наш підрозділ за час його роботи зупинили дуже багато штурмів на нашому напрямку засобами FPV та скидом. Ось, було дуже багато вражено танків, гармати, міномети. І з того, що на моїй пам'яті за останній час саме таке цікаве, це була ЗРК «ОСА» – зенітно-ракетний комплекс. Один із наших екіпажей, не нашого підрозділу, а суміжного з нашої бригади, які займаються розвідкою, літають на Левеці. Вони розвідали, виявили у населеному пункті Лисичанськ ОСУ, яка знаходилась чи на обслуговуванні, чи відстаювалась там техніка, не знаю. Вони вже повертались і нас залучили на дорозвідку, тому що на той момент вівся вогонь по цілі. Вогонь вели дронами FPV. Ось. Тобто від нас, від наших позицій, це десь близько 20 кілометрів у глибину. Ціль була вражена. Подальша її доля. Так. Подальша її доля невідома. Поки що не спостерігаємо роботу ОСИ на нашому напрямку. Зовсім не ті війни, які велись за останні там, років 20. Це війна, в якій, в першу чергу, перемога чи ураження залежить від дронів. Наявності дронів різного типу, їх модифікації та системи ураження дронів. Тобто це радіоелектронна боротьба, радіоелектронна розвідка, ПВО. Те ж саме ПВО, тому що за рахунок розрахунків ПВО ми можемо збивати ті ж орлани, ворожі птиці, які залітають вглуб, в глибину на 50 км. 27 оптичний зум, 3 останніх з 30 – це діджитал зум у нас. І одночасно камера має дневну та нічну. Тільки технологічний розвиток. Роботизовані наземні, наводні, підводні, повітряні. Але без піхотинця ніяк. Війна без піхотинця ніяк.